На Житомирщині поліцейський вчинив смертельну ДТП. Трагічна автопригода сталася на трасі Овруч-Словечне поблизу села Скребеличі. Він виїжджав на міцубісі з другорядної дороги та не пропустив Деулано, що рухався головною. Від потужного удару обидві автівки відкинули на узбіччя. Водій та три пасажирки Ланоса, серед яких і маленька дитина, загинули на місці. Ще одну пасажирку Део та водія міцубісі госпіталізували із травмами. Правоохоронець, перебуваючи за кермом автомобіля Mitsubishi Lancer, виїжджаючи з другорядної дороги на головну, не надав перевагу у русі автомобілю ЗАЗ Део, яким керував майстер лісу ДП «Овруцький лісгосп». Чи вскоїв зіткнення транспортних засобів, винуватцю ДТП загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Наразі правоохоронці розпочали кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до смертельної ДТП. Відомості вже внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Кермувальника Mitsubishi затримали. Слідчі встановлюють всі обставини автопригоди. Державне бюро розслідування проводить службове розслідування.